окремо про Крим, окремо про Донбас. Як заново, умовно кажучи, українізувати ці території? Треба розуміти, що станеться, коли ми будемо виходити на кордони 91-го року. Значна частина переселених туди, як і в Крим, так і на східні території України, переселених туди росіян, вони самі потікають. Ми це бачили на прикладі раніше окупованих територій, хоча ми ще не звільняли великі території, які були окуповані з 14-го року. Але на прикладі Харківщини, Херсонщини ми бачили, що значна частина особливо активних діячів, колаборантів або росіян, вони звідти виїхали. Хоча, звісно, частина лишилася, деякі з них вони або просто поза політикою, як то кажуть, в гіршому випадку вони залишаються для проведення агентурної розвідувальної роботи. Частина залишиться. І от з цією частиною, що залишиться, необхідно буде працювати. Тут має бути особливий правовий порядок, встановлений на даній території. І щодо громадян, які тривалий час перебували в окупації, можливо, необхідно буде запровадити іспити.